Шановні жінки, від щирого серця хочу привітати вас зі святом тепла, любові та краси. Нехай цей день наповниться для вас радістю та теплом. Тим, що ви кожного дня даруєте всім, хто поруч із вами. Жінки завжди втілювали в нашому житті все саме найсвітліше. Мама, дружина, донька. Ці слова настільки ж святі для кожного з нас, як батьківщина, родина і любов. Від імені всіх чоловіків Запорізької області хочу подякувати вам за ніжність, за вміння дарувати близьким віру та надію. Бажаю вам і вашим родинам щастя, гармонії, благополуччя. Нехай у вашому житті буде якнайбільше теплих слів та відвертих посмішок на обличчі. Зі святом вас!